Ізінгнова Інтер представляє новий, яскравий та надзвичайно цікавий телеканал для ваших дітей «Піксель». «Піксель» – домашній улюбленець. Не поспішаючи. На першу шпарту. Хто каже цієї жінки? Найпрекрасніше у світі. Білосніжка та мисливець. Коли необхідно швидко усунути біля або навіть мігрень, довіртесь Панадол Екстра. Клінічно доведено. Кофеїн, що входить до його складу, посилює знеболювальну дію. Панадол Екстра. Ефективний навіть проти мігрені.